Мистецький фронт, але з харківським присмаком. Культурне об'єднання «Спічки» щодо війни базувалось в Харкові, тепер виступає по всій Україні. Цими вихідними завітають до Дніпра. Це вже другий такий літературний слем. Об'єднавшись з поетами нашого міста, а також Харкова та Донецька, вони читають свої кращі твори та збирають гроші для ЗСУ. Про мистецтво попри війну – наш наступний сюжет. Я зараз буду відбивати ось цими сірниками певний ритм. Ви мені допомагаєте, типу, руками, ногами та загалом тим, чим хочете. От, і ви зрозумієте, коли ми почнемо. Ну що, поїхали? Готові? Таким незвичним ритуалом починається музично-поетичний івент. Виконує його Дмитро. Він у спілці майже з перших днів заснування. Тоді, ще 3 роки тому, разом з командою починали з невеликих квартирників. Згодом кількість аудиторії і кількість виступаючих, які приходять на наші івенти, збільшувалася. І до війни впродовж десь 6-7 місяців ми збирали приблизно 100 глядачів на місяць. Робили великі івенти. Що коїться зараз? Зараз в Харкові така ситуація, що переважна кількість публіки, яка ходила до нас, і переважна кількість виступаючих, які у нас виступали, вони роз'їхалися по країні. З початку війни Дмитро жив в бункері Харківського лялькового театру. Там допомагав волонтерському хабу. На цьому фронті працював і Андрій. З початку березня хлопець відклав мистецтво на дальню полицю. Майже 2 місяці прожив в Ізюмі. Їздив через російські блокпости на велосипеді, возив речі і харчі місцевим. Майже нікого нічого не було, у кого якісь були схорони, вимінював, привозив до своїх, перевозив ще кудись, зв'язував людей. І ми просто заходили з другом Антоном, просто так на вулиці заходимо, проходимо всіх місцевих, кажемо, кому що передати. На блокнотах записуємо номер телефону, від кого кого, що передати, яку інформацію. Нині вся творча банда «Спічок» розхидана по Україні. Та для хлопців це не перепона. Митці вирушили в турне країною. На початку липня вже виступили у Дніпрі, потім поїхали до Львова та Києва. Наразі знов у Дніпрі. Так як ми брали велику таку перерву і тільки зараз починаємо, ми щупаємо почву. Ми розуміємо, що, де, кому і як. Ми націлені все ж таки зробити якісний івент. Буде декілька дніпровських поетів, будуть харківські поети, будуть полтавські поети. Ну, це, знаєте, в межах ВПО. Спочатку повномасштабної війни Дніпро став своєрідним культурним осередком для тих митців, що приїхали з тимчасово на окупованих територій. Їх побільшало, напевно, у 2 рази кількість самих виступаючих людей. Тобто, якщо це було 5-6 поетів зараз, це 12-10 виступаючих з якимись номерами. 7 із яких – це Харків чи Харківська область. Зараз вони втратили не тільки свій дім, але й свою роботу і не можуть просто навіть існувати на якийсь момент. Тим паче вони переїжджають на нове місце, нове місто, нікого нічого не знають. І підтримувати їх – це обов'язок, я вважаю, усіх медіа, медіа-людей, які можуть хоч чимось допомогти. От ми можемо надати їм площадку для виступу, нема питань. Хтось ще чимось, навіть просто шерити їх виступи, це дуже кльово. Нині «Спічки» своїми виступами збирають гроші на мікроавтобус для волонтерів на Харківщині. Допомогти їм можна за реквізитами, що бачите на екрані. Якщо хочете послухати виступ наживо, митці з Харківщини вже у суботу, 17 вересня, виступатимуть в одному з хабів міста. Всю актуальну інформацію можна прочитати в інстаграм мистецького об'єднання. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».